Я кожного року долучаюсь до цієї акції, як тільки вони розпочалися в Одесі, бо це, знаєте, такий акт визнання української ідентифікації, аутентичності. Мені взагалі дуже подобаються вишиванки. Я кожного разу вдягаю нові, бо в мене декілька їх, і кожного разу я хочу знайти якусь нову таку, щоб вона була і гарна, і якась зі змістом.